На сьогоднішній нараді з головними лікарями медичних закладів «Сміл» Олексію Ципку довелось вибачатися за поведінку свого першого заступника Павла Смоликова. Як твердять лікарі, він опустився до особистих образ. Питання, ну бачите, ви до нас звертаєтесь, от, шановні лікарі, і все. У мене питання поваги до головних лікарів з боку вашого першого заступника. Ну, пан Смоликов просто собі таке дозволяє, ну вибачте. Валентина Михайловна у нас шеф-повар. Вона просто вибачилася. Вона вже за все це хватається. Валентина Михайловна Покатіленко у нас шеф-повар. А це його слова, пряма мова. А всі керуючі КНП просто не, ну, не кваліфіковані. Скажемо, це я так кажу. Мої дорогі, приймаю це. Я хочу вибачитись і просто, ну, це не жорстко буде абсолютна міра. Мої дорогі, я вибачаюсь. Давайте. Дуже напружено. Ніхто не має права. Лариса Миколаївна, вибачаюсь, відкрито, чесно, перед вами. І як міський голова, і як колега ваш. Все буде просто присікатися навіть. Не можна. Просто по-людськи, щоб комусь не сподобалося. Десь комусь із керівників визвіть і скажіть свою структуру, а не говорити. Микола Миколаївич, приймається вже. Третій раз кажу, мої дорогі. Давайте. Я третій раз кажу, вибачаюсь, чесно, відверто. Дивлюсь вам в очі. І прийму міри щодо пресікання, не дай Бог, таких моментів в нашому колективі. Це не така от специфічна галузь, ну дуже дружна між собою. Дуже дружна між собою. І коли колегіальне, ми можемо всі абсолютно питання рішати між собою. Коли буває і на високих тонах між собою поговоримо, але проходить там 15 хвилин, пар випустили і сіли, і почали конструктивно далі працювати. Ну, ви приветствуєте ці зустрічі і те, що воно, ми повинні це робити. Тому не хотілося б, щоб ці стосунки погіршувалися і довіра один до одного. Вже після наради в особистій розмові сам Павло Смоликов спростував такі звинувачення лікарів. Мовляв, вони неправильно витрактували його слова. Але в розпорядженні журналістів опинився аудіозапис наради, яку виконуючий обов'язки першого заступника міського голови проводив з приводу виходу із кризи медичної галузі Сміли. Дісталося від першого заступника і медикам, і смілянам загалом. А я вам об'ясню теж, чому. Тому що ви знаходитесь під внутрішнім управлінням. Ви не смілянні. Ви нагородні, чим я нагородні. Ви грабите этот город, не ви лично. Не ви лично, Вагасівна. Не ви лично. Вот, видите, вот поліцейський вас прямо остановил. Тише будь, типа. Я вам хочу сказать, это случайные люди. Не может заниматься человек, который зашел с остановки типа и написал заявление, его туда взяли заступником медицины, потому что хорошие медики могут выбрать себе хорошего медика, как дворники выберут себе хорошего дворника. Это работа, которая сопряжена с специалистами. И не должно быть у вас 5 КНП, растянулись тут как, знаете, не знаю, как сказать правильно, а одно. Где вы спокойно себе... Я с вами не могу. Так, конечно, нет, потому что 48 библиотекарей тоже не хотят одной библиотеки, а хотят 8. Вы вот это, вы не хотите слышать? И что ж вы не хлопаете ее вот так рукой? Піддав сумніву Павло Смоликов і компетентність директорів КНП, зокрема Смілянської міської поліклініки Валентини Покотиленко. Заявив, що у неї освіта не медична, а вона поваром працювала. А тому що треба було брати не сина, не у чоловіка, який вчився на воєнного прокурора, а треба було брати врача. Ну, ви знаєте, і не тут же не ми. Нет, подождите. І не создавати КНП під поваров. Не создавать, та вы, что ж вы думаете, узнаете, посмотрите у всех, кто кем был раньше, как стали все. Вот моя мама, чтобы стать врачом, отбомбила 6 лет в Ленинграде. А ви скажіть мені, не надо, в нас всі керівники лікарі і довольно керівники непогано. А, так ви здесь 39 років ще й врете. Ну чого ж ти? Ну, в отдел кадрів, посмотрите, так ви смотрите на своїх руководителей КНП, хто ким був раніше. А хто ким? Лікарі. Да ви що? Конечно. А тоді Смоликов брехло. Ні, а що, цей Микола Миколаївич? Проїхали далі. Далі. Валентина Михайловна лікар. Який? Конечно, а раньше кем она работала? Лікарем-терапевтом. Да, это лікарем-терапевтом. А до этого? Валентина Михайловна, кем до этого работала? Лікарем. Вона всю дорогу лікар. Ви чого?
Она всю дорогу лика. О, завороженная. А шеф-поваром в ресторане она была? Да вы шо? Вот, видите, Валентина нет. Михайловна, да никогда такого не было. Конечно. Ну ладно, хорошо, не буду с вами спорить. Не, ну за Валентину Михайловну не буду спорить с вами. Ни с кем не буду спорить с вами. Вы же все такие умные, а я только тут дурачок, вот кукурузу охраняю у вас. В нас уже 9 месяцев сражаетесь. Лекари, все лекари. Да все понятно. Да. Вот это вот поэтому вы в тазобедренном суставе наша медицина. И больше всех мне жалко не Валентину Михайловну, которой хватит нашу жизнь, а жалко вот ту женщину, что в прачке работает, которая кроме порошка и мыла ни хрена не видела за минимальную зарплату. Вот кого мне жалко, вас нет. За что ей 12 тысяч платят? Ни за что. Вообще не за что. Это раковая опухоль медобразования. Вот эта должность. Не она лично, а ее должность. Ее не должно быть. И вот того увидела не должно быть. Також не добирав виразів, судячи із запису, Павло Смолоков, коли спілкувався з заступницею начальника відділу охорони здоров'я Оленою Загоруй. А що ти його слухаєш? Слушайте, не перестаньте показувати свою недбалість. Або будемо якісь вот рішення приймати по охороні здоров'я, а наша мені освіта. Сидиш тут, мені глазки строїш. Перестаньте показувати свою прям таку, що ти тут бісер перед свідями метаєш. Якщо ви привратно це розумієте, то я в чому не винна. Так, звісно, куди? Посмотрите на себе в зеркало і поймете, що на вас вже обіжатися. Лицо такое прям сидит, ровно сидит. Я вас прошу, я поверьте, вы не моя цель. Если бы я хотел, поверьте на слово, уже бы давно съел. Я не питаюсь падалью в этой жизни. Факт образливого спілкування незаперечний. Можна лише сподіватися, що міський голова Олексій Ципко дотримається обіцянок і буде вживати всіх заходів, щоб його підлеглі не дозволяли собі спілкуватися на нарадах таким чином.